Це важко повірити, але сьогодні Кіану Рівз виповнюється 52 роки. І в цьому ж році перша частина культової трилогії «Матриця» відзначає своє 17-річчя. Кіану Рівз сильно відрізняється від багатьох голівудських акторів, а його скромний спосіб життя і непроста доля породжують величезну кількість чуток. Але точно одне – він чудовий актор і неординарна особистість. Тому сьогодні ми пропонуємо декілька зворушливих і надихаючих фактів про цю дивовижну людину. Батько Кіану Рівза – наполовину гавайець, наполовину китаєць, а мати – британка. Горючою сумішю крові пояснюється екзотична зовнішність актора. По-гавайськи, до речі, ім'я Кіану означає «прохолодний вітер над горами». Рівз провів частину свого дитинства в одному з богемних кварталів Торонто. У той час його мати була відомим художником по костюмах, тому в домі часто гостювали знаменитості. Одним із відвідувачів квартири Рівз був Еліс Купер, з яким маленький Кіану боровся на килимі у вітальні. Коли Кіану Рівз вів переговори про поділ прибутку за другий і третій фільми «Матриці», він вирішив віддати частину свого гонорару людям, які відповідали за спецефекти та костюми, бо вважав, що вони на це заслуговують. У результаті вийшло, що Кіану віддав своїм співробітникам приблизно 75 мільйонів доларів, а каскадерам подарував по-новому мотоцикл «Харлей» на знак визнання їхньої майстерності. Кажуть, він відмовляється від великих ролей, якщо вважає, що персонаж занадто жорстокий. Свого часу Рівз урізав свій гонорар на 2 мільйони доларів, що Аль Пачино зміг зіграти у фільмі «Адвокат диявола». Пізніше вчинив так само заради Джин Хекмен. Він не любить розкоші, а шанувальники часто можуть побачити його в громадському транспорті.